перед кожним таким ударом передує ціла низка подій, підготовчих подій, розвідувальних, збір інформації, її перевірка, виваження такого, такої роботи, такого удару залежить дуже від багатьох факторів. І зрештою на залік, як то кажуть, да, він має виглядати бездоганно. Як, наприклад, з ударом по штабу Чорноморського флоту, коли навіть окупаційна влада, навіть колаборанти в захваті повідомили, що ніхто з цивільних не постраждав, жодний цивільний об'єкт не ушкоджено. Тобто, браво, робота філігранна. І для того, щоб це було дійсно так, дуже багато підготовки має пройти, виважитись певний час, приціл, затамувавши подих, бавовна.